Не світовий грант, як попередні суперники, але може докласти найбільших клопотів. Завтра о 19:55 Шахтар на НСК Олімпійський розпочне поєдинок третього туру групового етапу Ліги чемпіонів проти Борусі з Менхенгладбаха. Напередодні матчу гравці, тренери та персонал команди здали обов'язкові тести на коронавірус. Нагадаємо, що згідно рішення МОЗ України, матч Шахтар-Борусія пройде без глядачів. Наразі гірники із 4 очками лідирують у групі Б. Борусія та Інтер мають по 2 пункти. У мадридського Реала один заліковий бал.